Упрощатися з 36-річним воїном Дмитром Заморокою прийшли його близькі та рідні. Василь Коваль каже, знав Дмитра з дитинства. Я був кумом, однокласником його. Ми з ним дружили з дитинства, сиділи за одною партою. Веселий був, задорний, ну, душа компанії була. Пішов захищати нашу країну. Останнє, говорить Василь Коваль, спілкувався із Дмитром за 3 дні до його загибелі. Ми з ним зізванювалися, він казав, що він стояв на нашому напрямку, бо я також воював. Ми були на Херсонщині, то вони стояли там неподалік від нас, а потім їх перекинули, каже, вже на Бахмутський напрямок. Здоровий, здоровий, все добре, машина їде. Посада водій, він солдат, він срочної служби не служив, він інвалід 3-ї групи був. Але прийшла повістка, він пішов. Останній бій Дмитро Заморока прийняв поблизу Авдіївки, говорить Василь Коваль. Авдіївка, Бахмутський напрямок. Вийшли працювати на роботу і артою накрили, як кажуть брат, от, бо брат з ним разом в одній частині служить. Василь Коваль каже, у найближчих планах у Дмитра було одруження. Своєї сім'ї не склав, якраз от мав одружуватись, мав дівчинку собі, але так і не встиг одружитися. Мав дуже велику мрію скласти сім'ю, народити дітей. За словами Василя Коваля, у Дмитра залишилася мати і брат. До 37 років воїн дожив 3 дні. Поховали героя на Алеї Слави у Хмельницькому. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.